Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, 31 липня 2022 року. І український народ уже ось 158-й день грудьми закриває свою батьківщину, захищає свою рідну землю, свою вільну, соборну, незалежну українську державу. Знову ж таки, упродовж останньої доби і цієї ночі українська земля здригалася від російських бомб, ракетних ударів, військової артилерії. Знову лється людська кров. Сьогодні зранку, буквально кілька годин тому, нанесено було потужний удар, авіаудар по місту Миколаїв. Найсильніший від початку війни. Є багато руйнувань. Місто охопила велика пожежа. Так само методично ворог обстрілює і знищує наш Харків. Кожного дня наше серце обливається кров'ю, коли ми молимося, згадуємо, слухаємо свідчення очевидців з цього великого мільйонного міста, великого культурного, інтелектуального, промислового центру України. Але найбільші бойові дії були зосереджені упродовж останніх годин все ж таки на Донецькому напрямку, довкола міста Бахмут. І ми вчора чули з уст президента України про те, що наша держава оголосила обов'язкову евакуацію цивільного населення з Донеччини. Ми з болем мусимо це прийняти і все зробити для того, щоб врятувати людей. Зокрема, перед обличчям наближаючогося зимового періоду в Україні. Для того, щоб якнайменше людей постраждало від вбивчої руки російського окупанта. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні, в неділю, кожен християнин спішить до храму для того, щоб взяти участь у Божественній літургії, щоб причаститися святих тайн, щоб від тайни Євхаристії, яка є антидотом проти смерті, набратися сили, оптимізму, сповнитись божественною благодаттю для того, щоб перемагати зло у своєму щоденному житті, щоб залишитися людиною в нелюдських військових обставинах. Ми з вами продовжуємо подорож дорогами мудрості християнської молитви Христової Церкви. І сьогодні я би хотів з вами роздумати над молитвою псалмами, яка упродовж майже 2000 років формувала сумління і молитовне життя християн. Але моління псалмами є школою молитви, яка є набагато давніша. Псалми займають особливе місце у житті Божого народу. Ми знаємо, що книга псалмів належить до богонатхненних книг священного писання. Так цікаво, що псалми – це є молитви, це є слово людини, слово молільника – промовлене до Бога. Але як богонатхнений текст, ці слова молитви перетворилися на Слово Боже, яке скероване до людини. Тут сповняються оті слова апостола Павла, що саме Дух Святий учить молільника, людину, про те, як і про що молитися. І ось псалми є саме ті молитви старозавітнього Божого люду, які стали богонатхненим біблійним текстом, Божим Словом, скерованим і сьогодні до нас.
а відтак школою справжнього молільника. Ми знаємо, що усі церкви, які зберегли апостольську традицію, розвинули молитовне життя своїх спільнот завдяки книзі псальмів. Всі наші богослужіння добового кола, вечірня, часи, утрення, властиво розвинулися як моління псалмами. Отож, заохочую усіх вас звернути особливу увагу на це Боже Слово, на цю школу Божої молитви, яку Господь Бог дарує сьогодні нам. Ми знаємо, що саме Ісус Христос молився псалмами. Пресвята Богородиця і всі ті особи, про які читаємо у Священному Писанні, вони молилися псалмами. Псалми ми приписуємо псалмопівцеві, пророкові Давидові. І сьогодні вони для нас можуть бути неоціненим скарбом, з якого ми можемо користати для того, щоб наші почуття, наші думки, наші намери співставляти з тим, що знаходимо в Божому Слові книги псальмів. У традиції нашої церкви ми маємо особливий вид моління псалмами, який називається молитовний псалтир. Це книга, яка усі 150 псалмів розділяє на 20 частин, 20 катизм. І ми добре пам'ятаємо, що усі ми виховалися на молінню псалтиря, особливо, коли прощаємося з нашими покійними. Ця традиція читати псалтир над нашими покійними, яких супроводжуємо до Небесного Царства, є невід'ємною частиною скарбниці молитовної традиції церкви. І кожного разу, коли нас зустрічають, спіткають якісь трудні обставини, Божий народ молиться псалтир. Я заохочую усіх вас відкрити для себе оцю книгу мудрості християнської молитви. Я пригадую, як в нашому народі завжди вважалося обов'язком знати кілька псалмів на пам'ять. Зокрема, покаянний псалом 50-й «Помилуй мене, Боже», або псалом 90-й «Живий по помощі Вишнього», який є молитвою, проханням про Божий захист серед небезпек. Нехай ці Богом натхнені псалми, які ми, перепустивши через своє власне серце, будемо скеровувати до Господа Бога, зроблять нас успішними молільниками. Нехай Господь Бог прийме з уст нашої церкви псалми і моління, як про це говорить апостол Павло, за живих і померлих, за усіх тих, які особливо просять сьогодні нашої молитви. Боже, благослови Україну! Боже, навчи нас молитися, прийми моління Твоїх дітей, будь з нами серед усіх тих страждань, скорбот, небезпек нашого буття серед війни. Боже, дай нам силу все перетривати, дай нам силу перемогти, дай нам силою молитви перемогти силу зброї ворога. Нехай Твій мир запанує у наших серцях, а Твоя благодать дарує Україні перемогу. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!